Кораген. Без жука і без проблем. По-перше, на початку червня стартують вибори до Європарламенту. Вони визначатимуть політичну стратегію інтеграції України з Євросоюзом. По-друге, Україна та Євросоюз прагнуть розпочати переговори про членство у червні. Про це пише видання «Політіко». Тож давайте найважливіше про наш шлях до цього альянсу, які виклики зараз постають перед географічними сусідами України, обговоримо з вами. Все по полицях розкладаємо далі і починаємо із огляду публікації видання «Політико». За словами тамтешніх журналістів, офіційні особи Брюсселя наполягають на тому, аби розпочати офіційні переговори про вступ України до Європейського Союзу уже наступного місяця. Про це стверджують джерела, які знайомі з цим питанням. За лаштунками, дипломати з Євросоюзу і Києва інтенсивно працюють над тим, аби переконати уряд Угорщини дати згоду на початок переговорів про вступ України. 5 дипломатів на умовах анонімності заявили, що мета полягає в тому, аби розпочати офіційні переговори уже 25 червня. Початок переговорів змінить моральний дух України, яка понад 2 роки бореться з повномасштабним російським вторгненням і давно прагне приєднатися до Західного блоку. Лідери ЄС сказали президенту України Володимиру Зеленському в грудні минулого року, що хочуть, щоб Україна та Молдова приєдналися до їхнього клубу, потенційно збільшивши його членство до 29 країн. Але формальна юридична процедура початку переговорів про членство була затримана через спротив Угорщини. За словами дипломатів, і Брюссель, і Київ ведуть інтенсивну двосторонню дипломатію з Будапештом, аби вирішити проблеми щодо угорських меншин в Україні. За підсумками квітневих переговорів між керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком і міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто сторони відзначили позитивну динаміку діалогу. Київ відповів на список з 11 пунктів, викладений Будапештом, і очікує тепер відповіді Угорщини. Один дипломат Євросоюзу припустив, що Угорщина, можливо, захоче зняти питання про переговори про вступ України до того, як у липні перейде на 6-місячне голосування в Раді Євросоюзу. Після того, як лідери ЄС дали Києву політичну підтримку, наступним кроком у процесі вступу є початок офіційних переговорів через міжурядову конференцію з Україною. Це означало початок переговорів про членство. Щоб це сталося, країни ЄС мають узгодити так звану рамку переговорів. 27 столиць сперечалися над цим документом після цього, як Європейська комісія надіслала його їм у березні. Поки що переговори на технічному рівні проходять добре, сказали двоє дипломатів. І вони очікують, що новий проєкт буде надіслано послам ЄС найближчими тижнями, щоб вони могли вирішити найгостріші питання. Україна та її прихильники в ЄС закликають до проведення міжурядової конференції між Брюсселем і Києвом до того, як Угорщина почне головувати в Раді ЄС 1 липня. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан був найбільшою внутрішньою перешкодою для постійної підтримки України з боку ЄС протягом останніх 2 років. Він кілька разів погрожував заблокувати рішення щодо фінансування Києва ЄС, а також щодо переговорів про вступ і санкції проти Росії. Перш ніж погодитись на переговорну базу, Будапешт хоче отримати більше гарантій щодо покращення правового захисту меншин в Україні. Отаке хочуть. Водночас Угорщина зацікавлена в успішному головуванні в Раді ЄС, зазначили дипломати. Бельгійці, які зараз займають ці позиції, також намагаються переконати Угорщину, що це є їхнім політичним інтересом – налагодити ситуацію і співпрацю з Україною. Бельгійські офіційні особи наразі планують провести міжурядову конференцію 25 червня, лише за кілька днів до того, як Будапешт перейме головування 1 липня. Але, як завжди, неможливо передбачити, що робитиме Угорщина, доки ми не почуємо самого Орбана, сказав один з дипломатів. Речник постійного представництва Угорщини при ЄС сказав, що ця країна зосереджена на рамках переговорів. Перший крок – це знайти там консенсус. Передчасно обговорювати дати цього діалогу не варто. Чи це єдиний виклик, який постає на шляху євроінтеграції України? Ні. Є багато інших факторів, що будуть перешкодою. Не такою, звісно, проросійською, як Віктор Орбан, але все ж. Адже Україна і Молдова зараз ідуть пліч-опліч в процесі євроінтеграції.
Це означає постійний обмін досвідом і роботу над помилками. Щоб знайти лобістів у Євросоюзі, Україна співпрацює в дипломатичному плані з кандидатами на вступ до Євросоюзу. Молдова, перш за все, також Західні Балкани. Наскільки вдається ця співпраця? А от з Грузією йти пліч-опліч не виходить, хоч би прагнення Саакартвело та України не співпадали у суспільних настроях, адже дії тамтешньої влади націлені на поглиблення відносин з Москвою.